Обшуки та погрози розстрілом. Подружжя з Ольгиного згадує про жахи окупації. З березня минулого року вулицями Херсонщини розтікали російські танки. А на подвір'я місцевих мешканців з обшуками час від часу приходили непрошені гості. На нервових струнах пограли і в подружжя Михайла та Тетяни. Як виживали в окупації – далі в сюжеті. Пані Тетяна – корінна мешканка села Ольгиного. Перші дні повномасштабного вторгнення згадує із жахом та сльозами на очах. Каже, в рідному селі була розруха. Багато осель погоріло від ворожих снарядів. Жінка згадує, окупанти позабирали багато речей місцевих, навіть знімали металеві ворота та двері собі на окопи. Вони нас тут, звісно, добре пресували. Чоловіка виводили на розстріл, мене на пістолеті водили. Так що давали вони. Вони ж... В общем, повиносили, і крісла все повиносили, все. Вони ж окопи рили. І в окопи туди і коври зносили, в общем, усе повиносили. В них там були цілі хати, вони собі поробили. Чоловік Тетяни Михайло до останнього не вірив, що велика війна буде, аж допоки нога агресора не ступила у рідне село чоловіка. Ми сиділи у кухні, коли Таня каже, що хтось ходить. Я свічка горить, ну так темно вже. Я виходжу, а їх п'ятеро. Двоє так з полульожа. От, ну, я не буду казати, що вони казали. Ну, матюся, вони на коліні. Я говорю, ні, я піднімаю руки, на коліна не стану. А ви що тут хазяєва, чи що ви в 200 вже і в такому роді? Дивом залишився живим, згадує Михайло. Адже окупанти знайшли у нього вдома радіостанцію та запідозрили, що чоловік тримає зв'язок з українськими воїнами. А що ти передавав? Кому передавав? Як передавав, якщо світу немає? Це ж ламповий агрегат, радіостанція лампова. Не знаю. Потім вони подожди. А мені так обідно, як це стало. Ну і легко. Я зрозумів, що мені все. Михайло вже думав прощатися з життям. В останню мить його врятувало посвідчення офіцера радянської армії. Через це росіяни його помилували. Після цього, недовго думаючи, подружжя виїхало з окупації до Кривого Рогу. Коли Ольги не звільнили, одразу повернулися додому та жахнулися. Нам прилетіло, що то там все погоріли, то два гаража, там кухня літня, все. А сюди теж щось у угол прилетіло, це вже хлопці заложили. Воно все в хату це прилетіло. Ну і там, понятно, що це все в дворі, воно все побите ж все. Оце таке. Не вікон там, ну нічого не було. Все ж повибивали, все. Наразі будинок подружжя ремонтують будівельники з Дніпропетровщини за програмою «Пліч-опліч». Будівельники з Дніпропетровщини допомогли відремонтувати вже з десяток будинків на Херсонщині – в Ольгиному, Бобровому куті та Старосіллі. Окрім Дніпропетровщини, до відновлення деокупованих територій долучилися 15 областей України. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засуба, Open News, телеканал «Відкритий».